Більше 2 тижнів вичікував сонячну погоду і таки дістався вершини. Івано-франківець Роман Шутка піднявся велосипедом на зимову Говерлу. Ось у нас красень Петрос. Тут у нас підйом на Говерлу. І, власне, красуня. Рухаємось далі. Та перед тим, як виїхати взимку на висоту 2061 метри, чоловік ретельно готувався. Велосипедний спорт для нього не новинка, фанатіє ним ще змалку. І уже понад 10 років професійно займається крос-кантрійним та ендурним катанням. Лише фізично бути готовим до підйому на Говерлу, каже Роман, мало. Тому перш за все подбав про власну безпеку. Почав з того, що познайомився з інформацією стосовно лавин, стосовно того, що можна робити, що не можна робити, куди можна ходити, куди не потрібно залазити, спілкувався з рятувальниками на рахунок актуального стану покриття, актуального стану лавинної небезпеки. Також хотілося, щоб були цікаві фотографії і відео, чекав на гарну погоду, щоб було і комфортно підніматися, і безпечно, і видимість була. Ну, в принципі, ці фактори зійшлися в ідеальних умовах. Власне, 23 лютого, коли я піднімався, все склалося так, як я собі планував. А далі 5 годин підйому. Дістатися вершини, каже велосипедист, міг би і швидше. Додатковий час спрямував на фото з туристами і забезпечення власного відеозвіту із зимової Говерли. До того ж, увесь шлях через сніг на велосипеді подолати не вдалося. Більшість маршруту, 14-кілограмовий двоколісник, ніс на плечах заради вражаючого спуску. Перший відрізок з вершини, який є, в принципі, не більш крутим, там було так, трошки. Треба було максимально зосередитися і концентруватися на тому, що ти робиш. В принципі, все проїхав, дуже задоволений і періодично зупинявся, щоб трошки розтягнути це відчуття. Зупинився, переосмислив, глянув назад, подивився, звідки я спустився, отримав ще додаткову порцію задоволення і поїхав далі. Поїздка двоколісником на таку вершину для Романа – це чергове тренування. Попереду, каже, велосипедний сезон. І якщо не тренуватися взимку, то навесні буде дуже важко увійти у форму. А ще у такий спосіб хоче популяризувати такий вид спорту. Та вже планує наступні веломандрівки у гори. Тетяна Пасічник, Віталій Магалатій, телеканал 402.